Прочитай про Кривий. Міський фестиваль до дня народження міста. Поезія і проза, мистецтво і дизайн. 4 вікові категорії учасників – від 6 до 25 років. В номінації «Літературна творчість» на конкурс приймають відеозаписи читання прозових чи поетичних творів, в тому числі авторських. Тематика – краєзнавча, про історію нашого краю, знакові місця, природу, пам'ятки культури та видатних особистостей. Тривалість робіт – до 3 хвилин. В номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» та «Хендмейд дизайн» чекають на роботи з теми «Образ козака-рога в моєму творчому уявленні», «Техніка виконання та розмір робіт без обмежень», «Відбірковий тур з 8 по 28 травня». Кращі роботи будуть представлені на великому фінальному заході 10 червня. Заявки на участь у конкурсі надсилати на електронну адресу gorycvit@gmail.com. Прочитай про Кривий!